Die Verrückte, noch verrückter! Hochzeit 3. Скажене. Ще скаженіше. Найскаженіше. Весілля 3. Приходь, буде дуже гаряче. Синочку, у 18 треба бути вже серйознішим. Привіт. Смачного. Дякуємо. А ви до кого? Це до мене. Це Рада, моя майбутня дружина. Я не люблю готувати. А що ж тоді ти любиш? Я співаю, а я танцюю. У нас циган, це в крові. Завтра перемога мені все поцімала. Де він взагалі знайшов таку нехазійну виту? Тобто, що вона циганка тебе влаштовує? Якщо весь табір кликати? Так. Тато! Все, почалось. Ти скоро здохнеш. На всякий случай сховаю ножі. Заради сина. Женитись хоче. Щастя молодим. Так вона циганка. Ай, не. Могли б хоча б когось забути. А це вже стаття. У вас тут що? Родичі приїхали. Навіть поліція під їх дудку танцює. Приймай зека. Син трьошку відмотав. Мати вишила дорогу рушниками вам на долю, де серце не край, а вночі молила Бога, щоб він дав їм щастя, дітям моїм щастя дай. Ой, не солодко, а гірко, нас буває на весілля, грають і співають дзвінко, у нас музики в Україні. Ой, на щастя, ой, на долю, за нову міцну родину, молодий з молодою, доньку народіть та сина. Батьківська все знає, як нелегко відпускати, хоч сльози збирай. Я й сам колись сказав їм: не журіться, мамо, не журіться, мамо. Ой, не солодко, а гірко, нас буває на весілля, грають і співають дзвінко, у нас музики в Україні. Ой, на щастя, ой, на долю, за нову міцну родину, молодий з молодою, доньку народіть та й сина. Прощаються всі прегрішення, вали з миром, сину мій. Так мій син женитись хоче. Щастя молодим. Так вона циганка. Ай, не. Алло? Алло, Олексію, привіт. Слухай, коли там, сьогодні чи завтра? Коли в кіно йдемо? Так ти ж на Мальдівах. Та я ще вчора повернувся. Ну тоді... Завтра, Олеже, завтра! О, тоді чудово, збирай наших. Все, давай, до завтра. Так що, завтра ще раз у кіно?